Время новостей Донбасса. У студии Сергій Юрунович з мовою жестів Уляна Шумило. Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. Судять за скоєння ДТП, в якій загинув поліцейський. Засідання у справі відбулося у Лимані, який вирок загрожує підозрюваній. Коронакриза з'їдає робочі місця, як пандемія змінює український ринок праці. Урядовці розкрили деталі програми щодо виплати тисячі гривень вакцинованим. Які умови? Справа про резонансну ДТП, підозрювану у смертельній аварії, судять у Лимані. Сталося все у Слов'янському районі навесні. Як з'ясували слідчі, дівчина виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із іншою автівкою. Внаслідок загинув поліцейський. Чи визнала водійка провину та яке покарання їй може загрожувати, у матеріалі Олексія Куделі. У Краснолиманському міському суді засідання. Присутні вивчають обставини трагічної дорожньо-транспортної пригоди. В аварії загинув капітан поліції Костянтин Колесніков. Це сталося у березні. За попередньою інформацією, в автівку правоохоронця врізався позашляховик, який вилетів на зустріч. Дружина загиблого Ольга Колесникова згадує, дочекалася чоловіка з війни. Він пройшов котел у Дебальцевому. Тоді це казалось самим страшним. Це бойові дії. Ти знаєш, що твій муж знаходиться в котлі, з якого вийти можна тільки з боєм. І ти в чужому місті з півторагодовалим дитином, який постійно кричить «папа» і чекає його. Ну от оттуда дождалась. А з роботи – ні. Костянтин загинув, коли повертався із завданням. Останнім його голос чув по телефону друг і колега Вадим Бондаренко. Показували людям допомогу, витаскували з машини, коли чоловік його зажало, не може витащити. Ну, ми витаскували, і дуже багато ДТП з ним оформили. Потім узнав, що він погиб трагічно в ДТП. Для нас це, звісно, велика потеря. Найскладніше сприйняв звістку про загибель Костянтина його маленький син Микита, розповідає Ольга. Перше время він просто кричав. Потім я поняла, що на Новий рік в письмі Діду Морозу. Він просто просить о том, щоб хоча б з ним хоч раз поговорити, або вернути, або побачити. Прокуратура висуває звинувачення жительці Сєвєродонецька Евеліні Кисельовій. Дії Кисельової кваліфіковано стороною обвинувачення за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, саме порушення прав у безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Адвокат вдови та матері загиблого акцентує, підозрювана неодноразово порушувала правила дорожнього руху, за що отримувала покарання. Зокрема, за статтею 122, за статтею 124 і головне за статтею 130 Адміністративного кодексу України, зокрема, за проїзд на заборонений сигнал світлофору, за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та за скоєння дорожньо-транспортної пригоди. У залі суду підозрювана свою провину визнала. Простите мене, пожалуйста, за этот случай. Я действительно очень с этого момента моя жизнь изменилась. Я вас искренне прошу, простите меня. Жінці загрожує від 3 до 8 років в'язниці. За моральний збиток родичам загиблого підозрювана пропонує гроші. 100 тисяч Колесніковій Любові Михайловні, 100 тисяч Колесніковій Ольги Сергіївні, із моральної допомоги 150 тисяч Колесніковій Нікіті. Від такої пропозиції мати та вдова поліцейського відмовились і наполягають на більшій сумі відшкодування. Вирок у цій справі поки не винесли. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Аварійний ранок. Сьогодні у Покровську сталася низка ДТП. Шматки скла та кузова розліталися на декілька кілометрів. В автотрощах минулося без загиблих. Тож про що має пам'ятати водій, коли сідає за кермо? Олена Успенська питала в патрульних у тиждень безпеки дорожнього руху. Розтрощення автівки Потріна ДТП сталося сьогодні у Покровську.
На місце прибув наряд поліції. Зіткнення було такої сили, що шматки скла та кузова розлетілися на десятки метрів. Пані Тетяна була в одній з машин. Ну, їхали відсюдова, парень відсюдова їхав, стояв, потім виїхали нам бок. І ні подушка не сработала, нічого. Минулося без постраждалих. Через півгодини екіпаж за кілометр від цієї ділянки оформляє ще одну ДТП. Легковики не розминулися на дорожньому кільці. Внаслідок пошкоджені бампер та двері автівок. Люди вціліли. Тут ні знаків, нічого немає. Как вот определить главное? Получается, что догнал, да. Он тормозной путь, смотрите какой. Вот. Тот ехал оттуда, ну я не знаю, сколько метров здесь. Значит, скорость была. Цей відрізок вкрай небезпечний, говорять місцеві, бо рух жвавий. Пані Ольга не одразу наважується переходити дорогу. Каже, нещодавно її син потрапив під колеса машини. Його збиває на переулки, на собственної вулиці. Ми там кілька домов не доїхали додому. Тяжело, звісно. Я плохо віжу, боюсь попасти під машину. Лише цього року на дорогах України сталося понад 154 тисячі ДТП, повідомляють у патрульній поліції. Майже половина з них через перевищення швидкості. Варто не тільки дотримуватися швидкісного режиму, а також збільшувати, обирати безпечну дистанцію. Якщо ви бачите якісь складні умови дорожні, варто заздалегідь почати гальмування для того, щоб убезпечити і себе, і оточуючих від тяжких наслідків. Аби попередити аварії, в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Патрулі чергують на шляхах та дають рекомендації водіям. Вирушаючи у дорогу, водій повинен перевірити технічний стан свого транспортного засобу, перевірити, чи горять всі світлові прилади, склоочисники повинні працювати. А пішоходи не мають права переходити дорогу, де заманеться, нагадують у поліції. За таке порушення загрожує штраф 255 гривень. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Двоє дітей втекли з дому після конфлікту із п'яним відчимом. В Маріуполі майже добу шукали 11-річного хлопчика та його 9-річну сестру. Знайшли за 20 кілометрів від міста. Мої колеги із деталями. У цьому покинутому будинку раніше мешкали діти зі своєю мамою. Тут вони переховувались і тепер без світла і тепла 11-річний Дмитро та 9-річна Євгенія провели усю ніч. Звідси від дому понад 20 кілометрів. Втекли з рідної оселі після чергового конфлікту з відчимом. Мати тоді була на роботі. До поліції батьки звернулися лише через 10 годин після зникнення малечі. Прийшла, їх не було і... Пошла сама, спочатку бігала, іскала, потім місці бігали, іскали, потім вже визвали поліцію. Сусіди розповіли, подружжя постійно пиячить, а відчим, мовляв, навіть привселюдно б'є дітей. Тот ребенок поздоровался со мной, этот повернулся, как дал ему это самое, ты еще этот со всякой этой, что ты, колхозник, в колхозе, ну, колхоз, в селах там здороваются ж. З любим проходящим. Чергових знущань діти не витримали. Утекли без грошей і телефону. Із собою взяли лише іграшку «Старий кубик Рубіка». І навіть примудрилися згодом продати перехожому. За отримані гроші купили квиток до села Приміське. Правоохоронці знайшли дітей у їх старшої сестри, про яку не було відомо навіть після опитування батьків. Старша сестра мешкала неподалік покинутої хати. Вранці знайшла дітей, нагодувала та відігріла. Вони сіли просто на наш автобус, сказали, що їх тут чекає мама. Не доїхали по одному білету вдвоєм. Я не знаю, як правда взяли, але доїхали так. Валерія розповідає, за два дні, поки діти живуть у неї, мати так і не з'явилася. Каже, віддавати їх поки і сама не збирається. Не хоче, аби молодші брат і сестра жили з відчимом. В тому випадку, якщо вона переїде ось тут куди-небудь, не знаю, візьме куди-небудь дом в оренду, допустим, і буде там жити з дітьми так, щоб я їх бачила, тоді так. А туди я їх не пущу, ні. Та, каже Валерія, поки на телефоні дзвінки мати не відповідає. Не застали ми батьків і вдома. У поле зору соціальних служб родина раніше не потрапляла. Необхідно провести роботу, бесіду провести з батьками, обстежити умови проживання. І тільки тоді буде вирішено питання щодо подальшої долі дітей.
Із дітьми зараз усе гаразд. Житимуть вони поки із старшою сестрою. На матір та відчима склали адмінпротокол за статтями «Домашнє насилля» та «Невиконання батьківських обов'язків». Коронакриза в Україні. В Державній службі статистики підрахували, без роботи залишилося вже близько 1,5 мільйона громадян. Такі дані на вересень. Та безробітних може побільшати, прогнозують фахівці. Все через те, що люди відмовляються імунізуватися, а тому вимушені звільнятися. Як пандемія змінює український ринок праці, дивіться у наступному матеріалі. Наталія прийшла з сином до центру зайнятості. Ігорю 25. Він за спеціальністю маляр-штукатур. Знайти роботу вирішив одразу після закінчення училища. Та досі не працевлаштувався. Має ваду слуху. Перший раз ми прийшли одразу в августі. Нам дали, там була заявка на людину з інвалідністю. Ну, вона була зв'язана з... Вот в театре декорации там устанавливать и монтировать. Заведующий сразу спросил, ну а если там будет что-то падать или если ему крикнут, ну всем крикнут, это, он услышит или нет. Я говорю, ну смотря как будете кричать. Шукали вакансії через інтернет, заповнювали анкети, але відповіді не отримали. Нереально знайти роботу. Пан В'ячеслав прийшов до центру зайнятості вперше. Говорить, з роботи скоротили, деякий час довелося працювати за кордоном. Додає, нині у невеликому місті складно знайти вакансію з гідною зарплатою. Працював як котельщиком. 12 по мінімуму, так, щоб їли вижити, ну 7. Мені просто ребята посоветували, зайди, стань на біржу, і там тобі можуть і предложать щось таке поприличне. От і все. Скоротили і 34-річного Дмитра. По спеціальності тяжело знайти. Много уїхало, много проблем в бізнесі у людей. Менше стали, как бы, ну, вже з опаской людей приймати. В основному, чому сокращення не нуждаються, а сокращають всі свої розходи. Цим погоджується пані Наталія. Вона підприємиця. Каже, грошей ледь вистачає на оплату оренди. Вважає, збитки рахує, зокрема, і через те, що деякі українці не хочуть імунізуватися. От 110% ми заробляємо. Взагалі ні о чому, мізер. Затрати, звісно, убитки дуже великі. Нету ні дохода, ні способності. Я так розумію, що люди навіть після красної зони, мабуть, багато закроються. За даними спеціалістів, у Сєвєродонецьку нині майже 300 відкритих вакансій, а на обліку стоять чи не втричі більше осіб. Роботу їм пропонують різну – вантажник, підсобник, економіст, бухгалтер. А ще шукають працівників у сферу торгівлі, харчування та будівництва. Рівень заробітної плати на цих вакансіях варіюється від мінімальної заробітної плати 6 тисяч гривень до 20 тисяч гривень. Бракує й медиків, а ті, хто залишився, працює на межі. Синдром хронічної усталості у нас, у медиків, синдром вигорання. Вмісто того, щоб прививатися, прививати своїх рідних, вони намагаються якось по-другому вирішити свої проблеми. Багато визовів у нас, тому що люди тяжкі, вони не можуть прийти в поліклініку. І ми таким образом приходимо додому вже пізно вечором. Знайти місце навіть в умовах коронакризи можна. Головне, радять психологи, ретельно підготуватися до співбесіди. Треба бути спокійним та впевненим, а ще одразу обговорювати усі деталі можливого співробітництва. Задавати питання, які вас цікавлять, насчет оплати, насчет договору, якщо такий предусмотрен, да, там якесь трудове соглашення. Тобто, потрібно задавати ці питання, щоб роботодатель теж бачив, що ви не согласны на все. Нужно говорить, что ну, я бы хотел вот такой рабочий график, и я согласен на командировки или я не согласен. То есть тогда это тоже говорит о серьезности. Тож, щоб знайти роботу, треба перш за все бути впевненим у собі та відкритим до нових викликів. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Близько 15 мільйонів немовлят народжуються передчасно. До речі, саме сьогодні відзначають Всесвітній день таких малюків. Кожен третій із них має проблеми із зором або слухом. І не всім дітям вдається ці недуги перерости. Як бути, коли діагнозів декілька,
боротися щодня, відповідають герої нашого наступного сюжету. Дворічний Марк робить перші кроки лише завдяки спеціальним вправам. Дитячий церебральний параліч у кожної дитини може виявляти себе по-різному. Синові, пояснює Юлія, доведеться працювати над тілом протягом життя. Ми були в лікарні з дитином, лежали в патології новорождених 3 місяці. Тобто це 3 місяці, можна сказати, це мене закалило. Я знала, що будуть проблеми, але це можна пережити і з цим можна жити щасливо. Дедалі частіше доля випробовує родину Романій. Спершу син почав сліпнути та процес вчасно зупинила операція. А згодом підтвердився 4-й тяжкий ступінь приглуховатості. Малюк від народження чує лише гучні крики, а не мовлення. Как-то думала, что это все пройдет, что ребенок все-таки недоношенный на 3 месяца, что мозг дозреет, как врачи говорили, и все будет в порядке. Но чудо не произошло. Натомість спіткала нова біда. Тато Марко тяжко захворів на ковід. Сергій півроку був на лікарняному. Витратила всі заощадження, ще й заборгувала. І лише оперативне втручання зберегло чоловікові життя. Пораження легких було 75%. Пішов, в общем, абсцес легких. І делали операцію здесь, в Краматорську, потім в Києві делали дважды операцію, тобто спасали легке. Романій майже зневірилися. Та у критичний час міцну руку допомоги простягнув фонд Ріната Ахметова. Для маленького Марка придбали дороговартісні апарати. Гроші, на які батьки б збирали роками. Марк, давай попробуємо, як ти слышиш? Давай. Ой, апанчик. Цифровые аппараты являются они надежными для деток, мощными, с шумоподавлением. Эти цифровые аппараты предназначены для выделения речи в шуме, что немаловажно для ребенка. Благодійна організація допомагає дітям з вадами слуху від 2007 року. Вже видано 215 високочутливих апаратів. Огромное человеческое спасибо за то, что дается детям такая возможность слышать мир. Вдома на Марка нетерпляче чекає старша сестра. Першокласниці Ангеліні ще й як кортить почитати книжки братові. Вона сьогодні говорить: «Мама, а Марк тепер буде слухати?» Я говорю: «Да, родоченька». Юлія та Сергій щасливі. Нарешті малюк не тільки відчує, а й почує слово «любов». Юлія Міншакірова, Олексій Куделя, Ігор Монастирів для телеканалу «Донбас». Вивчають мови, малюють, співають та займаються спортом. У кожного свій спосіб зняти напругу після лекцій та семінарів. Сьогодні у Міжнародний день студентів Карина Телепіна поцікавилася цим, чим захоплюється маріупольська молодь. І найцікавіше у спецрубриці «Студ Лайф на карантині». Мозкова активність, ретельна увага та навіть стрес. За словами психологів, студенти під час навчання витрачають величезну кількість енергії на засвоєння нової інформації. Тож, після навчання важливо відпочивати. Тому радять знайти заняття до душі. Першокурсниця Ангеліна з дитинства співає. Пізніше почала писати і власні вірші про любов та історії життя. Дівчина ділиться, через карантинні обмеження можливості виступати немає, тож поки займається улюбленою справою вдома. Зараз на дистанційному навчанні мені дуже подобається, тому що це єдине навіть, що рятує мене від цієї буденності. Я можу сидіти за фортепіано, грати якісь пісні, і музика мене надихає дійсно. Я думаю, що це моє життя, але не вистачає, звісно, і концертів. А ось Владислав – голова студентської ради філологічного факультету МДУ. Та під час дистанційки разом зі своєю командою влаштовує для здобувачів освіти цікаві конкурси. До того ж займається спортом, а ще випускає тематичні журнали для молоді. Був недавно конкурс, це лук-дистанційка. Студенти повинні були виложити свої фотографії, як вони, в якому вони образі дистанційка у них проходить. І ми вибирали победителя. У нас факультет випускає журнал свій раз в 3 місяці. Ми поміняли абсолютно структуру, наш дизайн і так далі. Добавили багато цікавих рубрик.
Дар'я – майбутня журналістка. У вільний час дівчина вивчає англійську та польську мови, читає книги саморозвитку та малює. Бере участь в конкурсах та тренінгах. Тож протягом двох курсів вже встигла отримати купу дипломів та сертифікатів. А ще одне з улюблених занять – йога. Я решила попробовать что-то более спокойное, так как я не очень люблю интенсивные тренировки. И, в принципе, для меня очень важно с утра физическая активность, чтобы проснуться. И поэтому йога – это самый лучший вариант, потому что все происходит плавно, но при этом и тело просыпается, и я могу как-то сфокусироваться на своих мыслях и настроиться на день. Деякі студенти додають, після закінчення карантину залюбки повернулися б до класичної системи навчання. Та є й ті, кого цілком задовольняє дистанційка. Карина Телепіна, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Більше 200 молодих дерев з'явилися у Кальмівському районі Маріуполя. Медкомбінат імені Ілліча продовжує реалізовувати проєкти з озеленення санітарно-захисної зони підприємства. Що висаджували та як дбатимуть про рослини – дивіться далі. Вже незабаром на цій території будуть рости молоді дерева. Тут висадять понад 200 декоративних тополь. Пан Віталій розповідає, цей вид очищує повітря, ще не цвіте, тож пуху не буде. Тому алергіки не потерпатимуть. Пірамідальні тополя. Наш клімат дуже благоприятен для цих рослин. Після весни, звісно, почва буде намного влажна, немного влажна буде, і тому буде достатньо води для деревів. Озеленяють місцевість біля металургійного комбінату імені Ілліча групи «Метінвест». У планах і територія двох навчальних закладів. Будут высажены саженцы на территории общеобразовательных школ номер 20 и 22 и также на площадке, которая входит в санитарно-защитную зону. Така акція проходить вже не вперше, розповідає директор з охорони праці, промислової безпеки та екології комбінату імені Ілліча Олег Астаф'єв. Каже, добре прижилися кущі та дерева, висаджені торік. Кожне дерево – це легкі нашого міста, мабуть, да? І оно поглощает СО, да, и выделяет кислород. Это первое. Второе, здесь будет все-таки красивая аллея, где можно будет пройтись и будет тенечек. Озеленяти територію у Кальмівському районі організатори планують і надалі. Наталя Мнацеканян, Сергій Чакриїн, телеканал «Донбас». І наостанок новина, яку обговорює чи не кожен українець. По 1000 гривень вакцинованим пообіцяв президент. На Банковій розкрили деякі деталі програми. Мовляв, гроші отримають всі імунізовані, а виплатять їх на віртуальні картки через Дію. Витратити кошти можна буде, наприклад, на абонемент до спортзалу чи квиток до театру. Наш Олексій Куделя поїхав у село та спитав у місцевих, чи підуть вони на виставу або на кінопрем'єру. І ось що почув. Селище Білокузьминівка. Це за 20 кілометрів від Краматорська. Замість театру тут старенький клуб. І той не працює. Ні опери, ні балету. Де тут деревня? Фітнес-центр, театр. Да, вона пірита. Три бика мочать з самого утра. З усіх спорткомплексів та фітнес-центрів – лише турніки. Та й записуватися до тренерів місцеві не хочуть, бо говорять, і так тримають себе у тонусі. Ні кіночас не потрібен, ні ті самі. Спортивний не потрібен, я вам спортивний огород, 20 соток. А от у жителів Краматорська вибір чималий. Пані Євгенія вирішила – піде на виставу. Тим паче, що незабаром робитиме друге щеплення. Тож сподівається, отримати 1000 гривень від президента встигне. Ну, якщо будуть концерти якісь от в цьому ДК, то потратив би на ці концерти. То в музеї ми тут всі обходились з сім'єю. Молодь мріє – на зимові свята підуть до кінотеатру, бо там будуть прем'єри. Що там театри, музеї, да, кіно. Куди-то б сходила, от, в кіно. Чому ні? Там зимою, по-моєму, виходять інтересні фільми. Ну, я б і так сходила. Ну, просто, да, прикольний бонус залетів, класно. На заохочення до вакцинації урядовці виділяють 3 мільярди гривень. І це тільки цьогоріч. Кошти в розмірі 1000 гривень будуть виплачені на віртуальні платіжні картки через Дію. Жодних податків на цю 1000 гривень нараховуватись не буде. Також ці кошти жодним чином не вплинуть на отримання субсидії
людьми. Скупчення відвідувачів у театрах, кіно та фітнес-центрах може викликати новий сплеск захворюваності, прогнозують експерти. Та вихід є, каже заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Володимир Кирилюк. Ризики інфікуватися існують всюди, але там, де є контроль за відвідувачами, чи то людина на протязі останніх 3 місяців переболіла, чи вакцинована, імунізована штучно, відповідно, ступінь ризику заразитись в таких місцях в рази кратно нижче. В уряді сподіваються, програма допоможе бізнесу, який чи не найбільше постраждав від карантинних обмежень. Та як отримуватимуть гроші ті, у кого немає смартфона з Дією або ж комп'ютера, посадовці поки не уточнили. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». На цьому наш випуск підійшов до завершення. Дякую за увагу. На все добре.